Це наша послідовна політика. Послідовна політика щодо того, що держава повинна служити своєму народу. Держава повинна надавати послуги. І боротьба з корупцією передбачає не тільки сильну правоохоронну систему. Боротьба з корупцією передбачає зменшення функцій держави і спрощення отримання сервісів від держави. Комп'ютеру хабара не даш, він не бере. Якщо ти заповнив електронну форму, цю електронну форму опрацювали, і тобі на мобільний телефон прийшло смс, що ти можеш прийти і отримати будь-який дозвільний документ, то просто нема потреби давати хабара за цю послугу. Саме тому однією з основних цілей нашої реформи – це передача повноважень з Києва вниз, тому що це була класична централізація корупції, в тому числі і в Міністерстві юстиції. І це перше Міністерство юстиції, яке робить з точністю до навпаки. Не централізує функції, а роздає їх вниз і таким чином рушить корупційну схему. Друге – це мінімальний контакт між людиною і державним службовцем. Електронна форма, інтернет і безпосередньо робота не з тим, хто виписує документ, а той, хто допомагає заповнити цей документ, це фронт-офіс, це адміністратор, а той, хто приймає вже управлінське рішення, він навіть не має можливості сконтактувати з тією людиною, якій потрібна послуга. Таким чином, це найкращий шлях, як боротися з корупцією. Я вітаю і Луцький, я вітаю всі центри адміністративних послуг, які обов'язково повинні бути створені в цілому по країні, для цього уряд прийняв відповідні рішення, з тим, щоб просто спростити своїм громадянам життя. Спростіть людям життя. Це те, що кожна людина вимагає. І це законна вимога громадянина країни. Дайте мені послугу, тому що я плачу податки до державного бюджету, на ці податки утримуються державні службовці, і ці державні службовці і службовці органів місцевого самоврядування повинні допомагати мені легко, без корупції, отримати той документ, який передбачений законом.